Доброго дня, шановні сміляни. Сьогодні ми маємо 3.03, майже 12 година. Хотів би доповісти про стан справ у місті. Ніч пройшла більш-менш спокійно. Одного разу звучала повітряна тривога. Нічого в місті не сталося, ніяких вибухів, пострілів, нічого не було. Все працює в штатному режимі. Всі комунальні підприємства, всі заклади, установи, всі працюємо, готуємося до найгіршого, як завжди. Усилюємо, укріпляємо блокпости, завозимо пісок, заготовляємо дрова для наших хлопців, які стоять на блокпостах. По блокпостам у нас два блокпости, які мають право зупиняти автомобілі. Це один на річці Тясмин, один на межі з селом Косятинівка. Інші блокпости у нас просто оглядові блокпости. Крім того, хотів би зазначити, що є вже інформація по місту, що в місті з'являються кольорові, гарні іграшки в таких кольорових пакетиках. Будь ласка, попередьте дітей, попередьте дорослих, в руки нічого не брати. Це взрив. Це реально як дитячі іграшки виглядають? Воно виглядає як кольоровий такий пакетик. В пакетику знаходиться взривчаста речовина, це взривпакет, воно великої шкоди не несе, але якщо дитина або людина візьме, може відірвати пальця або нанести якесь незначне ушкодження. Будь ласка, всі суперечливі речі не беріть в руки, якщо ви десь виявили, повідомляйте, вийде ДСНС-служба і буде перепровіряти цю інформацію. Це основне, що я хотів озвучити. Друге, що хотів озвучити, ви слідкуєте за телеграм-каналом, у нас дійсно міняється графік руху маршрутів, графік руху автобусів по нашому місту. Об'єктивна причина є, чому міняється, я вже наголошував, що у нас перевізники наші задіяні і в інших справах, які пов'язані з Збройними силами України, які пов'язані з територіальною обороною, тому ми всі засоби максимально кидаємо туди, і якщо десь щось потрібно, звичайно, ми просимо перевізників допомогти Збройним силам України. Тому можливі графіки перевезення маршрутів і пасажирів у нас по місту, тому, будь ласка, слідкуйте за цими новинами. Нагадаю, що діє комендантська година, нагадаю, що у нас не діє світломаскування, світло у нас включено. Вчора поліція подякувала, у нас поменшало там якихось незначних, хоча хотів би подякувати смілянам про те, що всі слідкують, повідомляють, 102 переповнена лінія. Жодних фактів мародерства в місті не зафіксовано, жодних фактів якоїсь злочинності не зафіксовано. Мілкі, незначні злочини є, як і в мирне життя у нас було, а таких нагальних фактів немає. Тому хотів би подякувати смілянам за те, що ми спільно, єдно працюємо. І що я ще хотів наголосити – про продаж спиртного алкоголю дуже багато було запитань. Дійсно, мною підписано розпорядження, з 1.03 заборонено по всім точкам продаж алкоголю по всім місцям. Якщо будуть виявлені факти, знову ж таки, повідомляйте поліцію або нашого чергового, поліція буде виїжджати і складати протоколи про адміністративні правопорушення. А те, що продають незаконні точки алкоголю, скажімо, там по домах, це теж треба сповіщати, бо от люди вчора писали деякі. Ну, я думаю, що треба сповіщати 102. Чи поліції вистачить ресурсу? Ну, я, знаєте, в поліції є більш дуже важливі завдання, я б сказав би так. Звичайно, це продають там, та людина, яка хоче випити, то вона собі знайде, знаєте. Тому я, поліція, поки у військовий час, нехай займається більш нагальними справами, але якщо є дійсно якийсь поток там, то, можливо, можна і повідомляти. В принципі, коротко у мене все. А торгівля в магазинах? Вчора був там розпорядження про врегулювання цін, чи дотримуються, чи є далі нарікання? Відсміняють, що завищують? Можливо. Звичайно, не дотримуються. Я хотів би звернутися до підприємців. Багато підприємців не дотримуються. Є і об'єктивні на то причини, тому що ми розуміємо, що підприємці скупляються на оптових базах в Черкасах, в інших містах, тому якісь там накрутка в них повинна бути. Але і там ціни підвищені, але це постанова не мною придумана, да, це постанова вище придумана. Будь ласка, дотримуйтесь, військовий стан. Поки що у нас продукти харчування є, можливо, не в ізобілії, але продукти харчування є. Тому що я зв'язувався там з своїми друзями, з родичами з Харкова, з Києва. Там взагалі продовольча катастрофа. Люди позавчора з'їли гарячий батон і просто радувались життю про те, що вони з'їли гарячий батон. У мене мама живе в Чернігівській області, останній хліб привозили в село, це в понеділок. Сьогодні ми маємо четвер, в понеділок було пів хлібини хліба, досталося на сім'ю, змогли тільки купити. Тому, будь ласка, давайте економити ресурси,
Я розумію, що запас ми повинні створювати кожен, але не створювати якогось такого хаоса в закупівлі тих самих продуктів, того самого палива. Є перебої з поставкою, тому що Київ відрізаний, скажімо так, поставки відрізані з інших регіонів. Ми знаходимося ще як у Бога за пазухою, Черкащина. Тому сили нам, натхнення, миру, підтримуємо Збройні Сили, не панікувати, ми обов'язково переможемо. Перемога за нами.